Один постріл уклав на лікарняні ліжка двох людей. На Житомирщині кум вполював кума і зліг серцевим нападом в лікарню. Сталося все випадково, проте строк стрілець може отримати цілком реальний. Поранений в тяжкому стані, лікарі борються за його життя. В чоловіка четверо дітей. Про мисливські осічки Олена Кузнєцова. На полювання двоє друзів пішли уже надвечір. Чоловік, якого підстрелили, припускає, товариш просто не помітив його і вистрелив. Ми вийшли так, тіло окружили, я пішов у загон, типа. Ну, вже так, вже пасмурки було. Мисливський карабін зареєстрований, кажуть у міліції. Куля потрапила чоловікові у живіт і пройшла наскрізь. Вона потрапила в черевну порожнину, задівши внутрішньочеревні органи, кишечник поранила, кістку, тазу, хребет. Чоловік у тяжкому стані, адже втратив багато крові, кажуть медики. До лікарні із сильним болем у серці потрапив і мисливець, який підстрелив товариша. Такий стан, можна сказати, середньої важкості. Ну, викликаний, звичайно, такою психологічною травмою. Весь час він хоче дізнатися про стан товариша, з яким це сталося. У селі тільки мови про нещасний випадок. Люди кажуть, кілька днів на сільські подвір'я забігала лисиця. Припускають, чоловіки хотіли полювати саме її. Хоча свідків того, як усе сталося, немає, упевнені, постріл був випадковий, бо чоловіки товаришували. Ви самі хороші в селі людина, ви всім людям допомагаєте. Ви у нас управляючі в селі. Не п'є. Вони дружили в місті, вони роблять в місті. Вони в місті роблять, вони друзі, вони куми, вони друзі. У міліції кажуть, сезон полювання на пушного звіра ще не розпочався, а нещасний випадок уже є. За цим фактом вирішують питання про порушення кримінальної справи. Це буде незаконне полювання, це буде тілесне ушкодження якого ступеню характеру, що ми не можемо встановити, проводяться експертизи відповідні. Після проведення всіх даних експертиз ми будемо тоді кваліфікувати статтю. У міліції пояснюють, за незаконне полювання обидва мисливці мають сплатити штраф. Якщо проти того, хто стріляв, порушить кримінальну справу, його можуть покарати 2 роками обмеження волі. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН, 1+1.